До волонтерства так чи інакше причетні багато жителів міста. Олександр приніс дитячі речі до центру творчих інвалідів разом. Я сьогодні привіз речі, дитячі речі моєго сина. Нас збиралось дуже багато. Він виріс, приїжджають біженці, їм потрібно, ми тільки за. Не раз збирала речі, необхідні для військових та біженців, і Людмила. Детские вещи, потом это сам, ну все, что было, что люди мне дали. Продукты питания нет, только там посуду металлическую для солдатов. Окрім збору речей, очільниця центру разом займається і пошиттям постільної білизни для військових. Каже, в цьому завжди є потреба. До волонтерського руху залучає знайомих та друзів організації творчих інвалідів. Принесла з дому машинку, цілими днями шию зараз потребність в постільному білі. От сьогодні я передала 9 комплектів. Ну, це так кажеться, да? Ну, це ж не... За весь період, від початку війни, я пошила 17 комплектов. Сегодня 8 свитеров забрали ребята. Я работаю напрямую, не через волонтеров, не через штаб волонтеров. Хотя с ними я в их команде, то есть они пишут, я все вижу. Організація разом об'єднує людей з інвалідністю. Світлана Комарова каже, лише кілька підопічних її творчого осередку виїхали за межі міста. В їхньому стані нелегко долати такий шлях. А ще вони вірять в оборонців міста, тому лишаються вдома. Вірить в наших захисників і голова ГО «Разом» Артем. І чим може, допомагає переселенцям. Подали кліч, там Фейсбук і все остальное. І якби люди відкликнулись і почали вже приносити не тільки речі, які потрібні були нам для військових, а й просто вже якби для переселенців. Спочатку були це члени нашої організації. А потім вже почали підключатися, от у нас і ближлежачі тут дома. Ми обустроїли пол нашого підвалу, це так, там заході, світ провели, воду зробили, санузел зробили. У центрі вірять, Україна переможе і невдовзі разом займатимуться передусім творчістю. Надія Шевченко, Роман Кравченко, «Цей день».